Навчитися ходити заново – така сьогодні мрія у Василя Волошина. Цьогоріч чоловіку через хворобу ампутували вже другу ногу. Тепер вдруге у житті. Він робить свої перші кроки, але цього разу на протезах. Приходиться трудно, тому що немає центру стояння. Стояти як це? Ну так, з кожним днем стає краще. Надію, що буду бігати, танцювати ще. Протези за індивідуальним замовленням чоловіку виготовили на Вінницькому протезно-ортопедичному підприємстві. Тут вже понад 80 років допомагають людям знайти заміну втраченій нозі чи руці. Нами випускаються як протези косметичні, які просто доповнюють ту відсутствуючу кінечність, так і тягові протези. З допомогою кисті, які чоловік може підняти відро, взяти в руки ложку, стакан, розчесатися. Загалом на підприємстві опанували виготовлення більше як 70 різновидів протезів. Усі для хворих безкоштовні. З іноземних комплектуючих, тож на виробництві, кажуть, не гірші за закордонні аналоги. Щоб людина прийшла, взяла діла протез, тоторочок чи ортезі, щоб вона ходила і завжди думала за те, що хтось про неї дбає. До кожного пацієнта індивідуальний підхід. На виготовлення одного протезу витрачають від 3 до 5 діб. За цей час у стаціонарному відділенні готують людину до протезування, а потім допомагають опанувати перші рухи. Вони бачать навколо, що вони не єдині в світі, а є люди з такими ж проблемами. Вони бачать на багатьох результат рішення цієї проблеми, що люди, хто хоче ходити, той буде ходити. Чувствую собі так другу ногу. Даний момент я чую, так собі друга нога у мене так на місці. Щоправда, виробництво біо- та електропротезів підприємство поки що не опанувало. А потреба у них сьогодні надзвичайна. Адже не одна сотня поранених на сході військових після загоєння ран потребуватиме протезування. І ці хлопці достойні найкращого. Хотілося б те, що роблять в Китаї, що взагалі чувствительність є. Що навіть чувствуєш, коли іголочку торкаєш з пальця. На Вінницькому протезно-ортопедичному розводять руками. Сьогодні таких технологій немає жодне підприємство в державі. Тож раді допомогти бійцям, чим можуть. Лариса Бондар, новини, телеканал «Віта».